Перша вереснева лихоманка. За три тижні до початку навчального сезону в магазинах зі шкільними товарами – ажіотаж. Скільки коштує зібрати дитину до школи цьогоріч, дізнавалися наші кореспонденти. Збиратися в школу для родини омелянчиків щороку – цілий ритуал. Я йду у третій клас, та мені для навчання потрібен олівець, ручка, фломастери. Ще мені потрібні зошити та щоденник, піджачок, рубашка, штани та туфлі. Деякі шкільні товари у супермаркеті мати Марка вже знає на пам'ять. Сьогодні школяру придбали новий шкільний костюм та зошити. Починаю підготовку до школи завчасно, ще наприкінці березня. Тому що, як правило, в серпні вже немає ні розмірів, ні моделей, які цікавлять. Найкраще купувати шкільний одяг у великих супермаркетах, запевняє мати. А от підтримати українського виробника зможе далеко не кожна родина. Ціни на вітчизняні товари у рази вищі. Я дуже ціную українського виробника і справді є дуже якісні речі. Проте в першому класі я побігла на шкільну ярмарку скуповувати наші українські. І ви знаєте, вийшло не дешево. Так, піджачок ми придбали за 1500 гривень, брюки коштували 900. І вони повинні бути не одні у хлопчика, а 2-3 пари. І так чек вийшов чималенький. Я зрозуміла, що дешевше, по-перше, купляти речі наприкінці сезону, тому що розпродають минулі колекції, але вони всі такі ж самі класичні. У столичних магазинах запевняють, цьогоріч вартість товарів для учнів майже не збільшилась. Костюм шкільний хлопчику можна купити за 750 гривень. Сукня для дівчинки стане десь в районі 350 гривень. Комплект юбка та блуза можна від 400 гривень. У продавців кінець літа – найспекотніший час. Купують шкільну форму, купують одяг для дівчаток та хлопчиків. Також придивлюються вже за рюкзаками і всі канцелярські принадлежності. На канцелярські товари цьогоріч батькам доведеться викласти близько 500-700 гривень. Пенал, карандаш, лінійка, ластик, ручка – це в районі 30 гривень. Зошити, клітинка, лінійка – це буде десь в районі 60 гривень. Пензлики, краски і альбом – це буде в районі 40. Щоденник від 12, словник для запису іноземних слов від 15. Отож, зібрати учня до школи цьогоріч стане батькам у середньому до 5000 гривень. Взуття коштуватиме від 500 до 2500. Хлопчачий костюм можна купити за ціною від 700 гривень. Спідниця та блуза для дівчинки від 400 до 1500 гривень. Зошити, ручка, пенали, лінійка – ще 700 гривень. А от чи радувати дітей дорогими гаджетами, прикрасами чи косметикою – тут для фантазії батьків немає меж. Головне – товщина гаманця. Валерія Дерменджиєва, Євгеній Камінський, Олексій Шматов, подробиці телеканал «Інтер».